Віфлеємський вогонь миру прибув до Хмельницького вночі, потягом з Києва. Тепер чергова вокзалу передає його членам скаутської організації «Пласт». Десь народився Зустрічати та передавати Віфлеємський вогонь напередодні різдвяних свят для пластунів – багаторічна традиція, розповідає пластун Андрій Колесник. Її започаткували австрійські скаути ще 30 років тому. Хлопець каже символічно, що ця дата припадає саме на його день народження, бо для нього це змога поділитись магією Різдва з іншими. Цьогоріч, наприклад, Віфлеємський вогонь потрапив в Україну декількома шляхами, в принципі, як вже останніми роками. Тобто були пластуни, які брали його у Відні, були пластуни, які переймали його на українсько-польському кордоні від наших польських братів-харцерів. Були пластуни з Закарпаття, які переймали на словацькому кордоні від словацьких скаутів вогонь. І далі, власне, естафетою, тобто передачею від, там, від лампадки до лампадки, ми передаємо цей вогонь далі-далі, щоб він потрапив в якомога більшу кількість осель, якомога більшу кількість установ, якомога більшу кількість церков і тих, власне, хто його потребує. Раніше хмельницькі пластуни самі їхали зустрічати вогонь до Києва. Тепер місію передавати Віфлеємський вогонь до різних областей України взяли на себе ще й залізничники. Другий рік поспіль «Укрзалізниця» долучається до такого дійства, як передача Віфлеємського вогню. Ми надзвичайно їм вдячні за цю допомогу. Така акція є символічною для України, каже пластунка Юлія Довгань. Тому що в цьому році дуже багато людей, які не є вдома на різдвяні свята. Ми збираємо благодійну допомогу для дітей, які знаходяться на деокупованих територіях і для їхніх сімей. І разом з вогнем відправляємо для того, щоб трошки якось покращити їхні свята, трошки додати їм тепла від наших сердець до їхніх. Ми збираємо набори для наших пластунів, які у війську. Далі вогонь пластуни передаватимуть усім охочим та наступними днями доправлятимуть його до громад, церков, лікарень та сиротинців. Зараз будемо роздавати людям всім охочим вогонь. І далі він буде їхати по областям України. Я сьогодні взяв з собою свічки і теж привезу його до себе додому. Надія Куриляк, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.